Два смерчі помітили на Дніпропетровщині. На житловому масиві «Північний» у Дніпрі воронка утворилась поруч із авторинком. Її зафільмували місцеві. Вихор здійняв стовп пилу та невдовзі розчинився. Ще один виник учора в полі поблизу Павлограда. Метеорологи кажуть, це так звані пилові вихори. Живуть вони кілька хвилин і виникають, коли тепле повітря стрімко здіймається вгору.